как перед любым тренингом продемонстрируют, что магазины все пустые. Это автомат Калашникова, калибр 5,45. Інструктори КАПА та «Айсберг» Олександр та Михайло. Чоловіки не один місяць провели на фронті. Брали участь у визволенні Херсону. Нині вояки в Одесі на лікуванні та у справах. Тож мають нагоду підготувати одеситів до можливої мобілізації. На зустріч прийшли із перевіреними в боях, екіпіруванням та зброєю. В этом автомате поменено цевьё, здесь поменен приклад, пистолетная рукоятка, здесь стоит коллиматор. Ничего, в принципе, сверхъестественного здесь нет. Каждый ровным счетом подбирает под себя. Извиняюсь, что он грязный, он просто все время был на фронте. Хлопці воюють давно, тож добре знають ціну правильної підготовки. Ми, коли починалося це все, ми багато чого не знали і вчилися на своїх помилках, а тут є можливість у людей щось дізнатися і бути готовим, більше бути укомплектованим, ніж були ми з самого початку. Зазначають, нині мобілізованим видають все необхідне на перший час, але бойові завдання диктують нові потреби. Базу вам ЗСУ видасть. Просто знову ж, потім у вас можуть змінятися задачі, і ви під у свої задачі вже вибираєте екіп. Точно так же, як обвес на оружі, точно так же і снаряга, ви вибираєте її індивідуально. Хлопці демонструють спорядження, що рятувало їхнє життя. Хто знає, чому іменно другий клас защити, чому не роблять більший клас? Тому що не витримає шея по сьомому посту. Не витримує хребет, правильно. Вона потрібна для того, щоб захистити від осколків і від малокаліберних куль. Більшість случаїв смертей, на жаль, на фронті іменно від осколочних поранень. Показують бійці і бронезахист. Кажуть, для плитоноски вкрай важливо, щоб шлейки, за які, можливо, доведеться тягти з-під обстрілу, не обірвалися під вагою тіла. І обов'язково надійна система швидкого скидання захисту. У мене не спрацювала система швидкого збросу. У мене не спрацювало, і коли мене ранило, з мене знімали цю броню, мені ще больно, коротше, робили. Хотіли допомогти, але, коротше, зробили больно. Олександр з Херсону – найактивніший зі слухачів. І спілкування з інструкторами змінили його погляди на підготовку до мобілізації. Звільнили моє місто, звільнили мене. Тобто вони мають практичний бойовий досвід. Я, наприклад, спочатку думав одне, зараз почув від них інше на практиці. Тобто я розумію, що якщо, наприклад, мене мобілізують і я буду служити, то мені, наприклад, там те, що я думав раніше, що буде потрібно, воно мені буде не потрібно. Бійці радять дещо зі спорядження купити заздалегідь, наприклад, штани зі вшитими наколінниками, надійний рюкзак на 35 літрів, дві пари рукавичок, теплі та на літо, грілки для рук. Лічна гігієна, це змінне термобільйо, якщо його не видали, то його треба купити. Це носки, це навіть обикновені труси, футболки, за собою тягнути, тому що ви це будете міняти, ви будете потіти постійно. Точно так же берцы взять вторые, потому что, как-никак, рано или поздно вашим первым берцам придет конец, который мы вам выдали. Стануть у нагоді и запасы энергетичных продуктов. Протеиновые батончики, арахис, конфеты, карамель. У меня арахиса было 5 больших пакетов. Мне этого хватило на 2 недели, когда я не успевал есть. Это очень сильно выручало. Але головне, кажуть хлопці, готувати треба не лише спорядження. Морально 100% треба готуватися через те, що не кожна людина вивозить те, що там відбувається, там і на те жорстокі видовища бувають, чи ж самі взриви постійні. Треба просто з самого початку розуміти, куди ти йдеш, на що ти йдеш, і віддавати собі як відчот того, що ти можеш не вернутися звідти. А ще, каже «Айсберг», допомагає гумор. Жарти підтримують бойовий дух. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».